Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про міжмуніципальне співробітництво громад Дніпропетровщини, результати конкурсу проєктів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова Покровської селищної громади Світлана Спажева та головна спеціалістка відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності, економічного розвитку, інвестицій, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою виконавчого комітету Васильківської селищної ради Вікторія Варава. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, спершу про те, що ж таке міжмуніципальне співробітництво, які переваги такої співпраці і як знайти донорів та партнерів. От ваш досвід, поділіться вашим досвідом, будь ласка, пані Світлано, вам слово. Дякую за запитання. Ну, почнемо з того, що ж таке дійсно міжмуніципальне співробітництво. Реформа децентралізації надала громадам дуже багато демократичних інструментів. І одним з таких демократичних інструментів є саме міжмуніципальне співробітництво, яке засноване на роботі, на договірній основі між громадами для вирішення тих проблемних питань, які на сьогодні є у громадах. І наша громада пішла на міжмуніципальне співробітництво з двох причин. Це економічна і кадрова. Тобто не кожна громада має таку економіку і фінансовий ресурс для того, щоб надавати весь спектр послуг, і так само не кожна громада має достатній кадровий потенціал для того, щоб його забезпечити. Які переваги міжмуніципального співробітництва? Ну, по-перше, це об'єднання ресурсів задля реалізації спільних проєктів і заходів. По-друге, це можливість надавати одній громаді послуги іншій громаді, якщо такі послуги надаються. Ще одна перевага стосується того, що можна спільно фінансово утримувати інфраструктурні об'єкти. Можна створювати додаткові інфраструктурні об'єкти і, крім того, об'єднуватися заради утворення органу управління. Як знайти донорів і партнерів, і чому це так сталося? Після другого етапу децентралізації у 2020-2021 роках, коли був визначений базовий рівень кожної громади, укрупнилися райони і громади, і найголовніше, вибори прийшли на новій основі, і матеріальний і фінансовий ресурс від районних рад передали в громади, тут і стало питання саме утримання тієї інфраструктури, яка перейшла у громади. Тому на першому етапі для нашої громади і стало питання, як з цим, будемо говорити так, як з цим жити. Тому ми запропонували Маломихайлівській, Великомихайлівській громаді піти на міжмуніципальне співробітництво, і нам допомогли в цьому процесі саме програма «Добре». Наш перший договір був заключений у 2019 році, він стосувався закладів культури, і станом на сьогодні ми його реалізували спільно з цими громадами більше як на 14 мільйонів гривень. Наступний наш проєкт був – це дитячо-юнацька спортивна школа із кінним відділенням. Також ми реалізували з цими трьома громадами, і цей проєкт уже реалізований на суму більше як 37 мільйонів гривень. Два наступних міжмуніципальних договори на спільне утримання – це була медицина, первинка і вторинка, загальний об'єм – майже 60 мільйонів гривень. І останній наш проєкт – це був 2023 рік, це соціальний захист, утримання територіального центру – більше як 45 мільйонів гривень цей проєкт. Тому говорити про те, наскільки це необхідний інструмент, я думаю, із нашого прикладу, ну, зайве, це необхідно. І ми сьогодні вийшли за межі своєї громади, і у нас є міжмуніципальний договір із Солонянською громадою, це Дніпровський район, на надання освітніх послуг. І за 4 місяці, відколи ми заключили цей договір, у нас вже проведено 8 марафонів, і в них взяло участь 154 освітянина. І коли розпочалася війна, в нас є ще один договір, це Івано-Франківська міська рада. Завдячуючи нашій співпраці, в 2023 році ми із бюджету міста Івано-Франківськ отримали 500 тисяч гривень для того, щоб закупити обладнання для соціального захисту, реабілітаційне обладнання для людей, які потребують допомоги.
Ось такі гарні результати. Впевнені, ваші мешканці, ваші громади задоволені, бачать це серед себе. От, пані Вікторію, розкажіть про ваш досвід участі у конкурсі проєктів міжмуніципального співробітництва в межах програми «USAID Добре». Які були вимоги до проєктів? Як ви взагалі вирішили йти на це? І як знаходили партнерів? Які були критерії відбору переможців? От про ваш досвід, будь ласка. Дякую за запрошення. Передам вітання від голови, який сьогодні не зміг бути присутній з поважних причин у вас в гостях. Наш досвід нашої громади не такий великий, як у Покровської селищної громади, але також у нас є досвід співпраці з нашою сусідньою Дубовиківською громадою, яка була колишнім Васильківським також районом у зв'язку з децентралізацією, відбулося об'єднання громад, і в нас зараз дві громади з колишнього нашого району. Ми з ними співпрацювали у 2023 році, спільне утримання комунального закладу «Трудовий архів». Ми тільки почали з цим працювати в цьому напрямку. До цього у нас були просто наші внутрішні договірні зобов'язання щодо утримання комунальних закладів, оскільки Дубовиківська громада на сьогодні багато тих закладів, які користувалися до децентралізації, зараз немає. Ні вторинної ланки лікарні, ні архіву той, який був. І сьогодні у нас вже рік ми попрацювали трудовий архів, і в нас все добре вийшло. Як ми вирішили спрацювати саме в програмі «Добре»? Це було дуже спонтанне рішення, коли до нас звернувся головний лікар і говорить що про те, що багато мешканців як нашої громади, жіночого населення саме, так і Дубовиківської громади звертаються за проханням, щоб у нас запрацювала послуга мамографії, тому що лікарі наші дають направлення в місто Дніпро, а це 100 кілометрів. Подолати шлях як фінансово, так і транспортно дуже складно багатьом жінкам на цих двох громад. Тому ми вирішили спільно брати участь у цьому проєкті. Як бачите, результат недаремно ми взяли участь. Ми є одним також із переможців цього конкурсу. Дякуємо «Добре», так, що вони виявили довіру до нас, що ми зможемо його реалізувати, цей проєкт. То спершу так медичні цілі, так вирішили потреби? Так, ми вирішили медичні, так. Пані Світлано, які проблеми вдалося вирішити саме у Покровській громаді завдяки проєкту? От що відчули самі люди, самі мешканці громади? І які, на вашу думку, ключові аспекти вдалої співпраці? Я хочу наголосити на тому, що наша громада знаходиться на межі двох областей, це Запорізька і Донецька область, тому віддаленість від бойових дій у нас десь 36-40 кілометрів поруч. І з перших днів війни у нас почався двосторонній рух у громаді, тобто у нас станом на сьогодні дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І коли ми зустрілися із головами Великомихайлівської, Маломихайлівської громади, то, в принципі, ми розуміли, що з цим треба щось робити. Тому що, якщо взяти загалом, то більше як 6 тисяч внутрішньопереміщених осіб, це саме та кількість людей, яка проживає на території наших трьох громад. І ті проблеми, які виникали в цих людей, починаючи із психологічних проблем, матеріальних, питання саме погіршення стану здоров'я, це було перше, що нас спонукало до того, щоб взяти участь на рівні 60 громад з 10 областей України саме у цьому конкурсі, який запровадила програма «Добре». Коли ми почали співпрацювати разом з головами і брати статистичні дані, які стосуються взагалі захворюваності населення, і працювати із первинкою і вторинкою, ми прийняли для себе остаточне рішення, що ми будемо заключати договір міжмуніципального співробітництва і будемо працювати над проєктом фізіотерапевтичне, реабілітаційне і соціальне інтеграція внутрішньопереміщених осіб і місцевого населення саме Покровської, Великомихайлівської, Маломихайлівських громад. І ми, по-перше, ознайомилися з тими вимогами, які виставляла програма «Добре». Це, перш за все, партнерство дві або більше громад, щоб той, хто подає заявку на участь у цьому конкурсі, повинен бути обов'язково партнером програми «Добре». Крім того, що
основні ці документи, які ми подавали, вони повинні відповідати тим стратегічним документам і програмним документам, які діють у трьох громадах. І ми розуміли, що не будуть підтримані заявки ті, які будуть на капітальне будівництво і ремонти. Тому, враховуючи те, що комфортна зона потребувала саме капітального ремонту, ми прийняли рішення із колегами, із головами громад, що ми будемо за власний рахунок на умовах співфінансування створювати комфортне середовище. А безпосередньо уже в самому проєкті ми просили саме програму «Добре» закупити необхідне обладнання для того, щоб можна було пройти ці процедури. І наразі ми маємо перемогу в цьому проєкті. Ми реально розуміємо, що ці критерії, які виставлялися програмою «Добре», а саме мотивація, повна заявка, врахування кількісних і якісних показників, тобто і інституційна, і фінансова спроможність, і дія цього проєкту після його уже реалізації, ми все це прорахували, і ми реально розуміли, що ми зможемо три громади цей проєкт реалізувати. Наразі, ще раз, ми дякуємо програмі «Добре» за те, що в нас повірили і бачать у нас надійних і постійних партнерів. Ось таким позитивним досвідом так поділилась. Пані Вікторія, які виклики у Васильківській громаді вирішує цей проєкт співробітництва? І от ви зазначили, що саме медичну галузь обрали, чому саме її? По-перше, незважаючи на те, що виграли б ми конкурс чи не виграли б ми конкурс, у нас заключений договір на міжмуніципальне співробітництво, спільне утримання комунального закладу нашої Васильківської центральної районної лікарні двома нашими громадами – Васильківської та Дубовиківської. Це близько 16 мільйонів гривень. Тобто туди входить ургентна служба, це і анестезіологи, і хірурги, і клінлаборанти, і педіатри – тобто всі ці лікарі, які на сьогодні є в Васильківській лікарні. Це незважаючи на те, чи виграли чи ні, воно працювало, воно співфінансувалося, воно є Міністерство регіонального розвитку, цей договір зазначений, тому ми співпрацювали. Чому саме цей проєкт? На сьогодні патологія ракових захворювань дуже велика, особливо серед жіночого населення. У нас на дві громади зараз нараховується близько 30 тисяч населення, і з них десь приблизно 18 тисяч – це жіноче населення. І 3,5 у нас на сьогодні – це внутрішньопереміщені особи. Ми плануємо проводити профілактичні заходи серед жінок 35+, обов'язково, без винятку, особливо ті, хто будуть працювати, тобто проходити ці всі обстеження. Що дає нам цей проєкт? Як відомо, у зв'язку з реформою в медицині, первинна ланка на сьогодні фінансується з Національної служби охорони здоров'я. Вторинна ланка, на жаль, сьогодні вимушена сама собі заробляти кошти, тому цей пакет мамографії, який ми сьогодні додаємо до лікарні, буде відшкодовуватися Національною службою охорони здоров'я, з якими ми плануємо заключити договір на відшкодування цього пакету, і лікарня зможе у себе на території вже надавати ці послуги. Жінки нас зраділи цій новині, звичайно, що це зекономить їхні кошти, лікарня буде заробляти ці кошти собі, і ті кошти, які ми закумулюємо за рахунок Дубовиківської громади, ми просто зможемо закуповувати додаткове обладнання, яке на сьогодні дуже дороговартісне, а місцевий бюджет собі не завжди може дозволити, ба навіть зараз не дозволить собі купувати дуже дороговартісне медичне обладнання. Тому завдяки Добре ми плануємо покрити ті, скажімо так, витрати, які понесла б на себе громада завдяки Дубовківській громаді, але зараз нам це допоможе реалізувати програма «Добре». І ще ми в рамках проєкту нам не вимагали на співфінансування від громад, але як і Покровська, так і Васильківська громади від себе вирішили таки для того, щоб створити більш комфортні умови для людей, провести ремонти в тих приміщеннях, де планується встановити те нове сучасне обладнання, яке буде закуплено в рамках проєкту. За рахунок всіх п'ятьох громад, я так розумію, кожен свій. Так, об'єднались тому, заради однієї так, цілі. Тому це все для мешканців, для людей, щоб вони залишалися у нас на території, щоб вони не покидали наші території, тому що міграція зараз більш підвищена тенденція до цього, але ми хочемо зберегти як наші кадрові спеціалістів наших кадрів, так і мешканців, які у нас працюють на території, створити для них плюс додаткові робочі місця.
Дякую. Пані Світлано, вже є бачення, коли ваші проекти будуть реалізовані, які це, можливо, часові рамки будуть, і що потрібно ще зробити для їх реалізації? Стосовно нашого проєкту, ми плануємо в рамках проєкту відремонтувати 187 квадратних метрів нашого приміщення, створивши комфортне середовище. Це буде нова лабораторія, це буде 3 кабінети фтизіотерапії і це буде кабінет сурдолога, який найбільше потребує саме переоснащення і переобладнання. Бо сьогодні надзвичайно велика проблема для того, щоб отримати направлення і рецепт від сурдолога, нашим жителям треба курсувати в місто Дніпро, тому що таких послуг на території ні Покровської, ні Васильківської громади не надається. Тому ми, і опитавши населення, і бачачи, яка є проблема у нас, ми пішли на те, щоб саме в діагностичному центрі і створити нам цей осередок реабілітації. Якщо говорити по часових рамках, то, в принципі, ми, починаючи з травня місяця, вже розробили графік, як ми будемо втілювати в життя цей проєкт, на стадії ремонту обладнання. І в нас, до речі, у цьому проєкті передбачено 2 навчальних тренінги для наших лікарів, як працювати саме із цим компонентом і як працювати в цьому проєкті. Тому ми плануємо, що розпочнемо ми безпосередньо з травня, до вересня цей проєкт буде обов'язково реалізований. Тому що ми, як ніхто, зацікавлені в цьому, у цих часових рамках. І хотілося б сказати, що саме от така співпраця і дає такі ключові аспекти. Це, перш за все, об'єднання досвіду всіх 3 громад, те, що кожна громада має на цьому шляху. Крім того, акумуляція кадрового потенціалу, тому що ми в жодному разі це не проводить якась одна громада, ми завжди приймаємо рішення спільно. І реалізація якісних проєктів і заходів, і плюс залучення додаткових позабюджетних коштів. Тому що, якщо ми зробили перший крок, то наступні кроки нам вже буде простіше робити разом із програмою «Добре», з іншими фондами, тому що на першому місці це, перш за все, надання якісної медичної послуги, психологічної послуги на території нашої громади, як місцевому, так населенню, так і внутрішньопереміщеним особам, і ветеранам, які повертаються, на жаль, не зовсім нормальному емоційному стані додому. Пані Вікторія, ви вже почали ремонти, розкажіть, які ви бачите проміжки часові по реалізації цього проєкту встановлення сучасного обладнання? Наш проєкт триватиме з квітня по серпень. Ремонт у нас кімнати 23 квадратних метра, але питання в тому, так, ми вже розпочинаємо проєкт у квітні, ремонт цього приміщення. Чому у нас приміщення від Міністерства охорони здоров'я вимагає стандартів, для того, щоб, оскільки в нас обладнання є джерелом іонізуючого випромінення, є вимоги до приміщення, щоб стіни були покриті свинцем. Це ми все будемо розпочинати з нашої сторони. В рамках проєкту ми також, нам потрібно додаткові погодження від Центральної державної інспекції з ядерної та радіаційної безпеки, Державної інспекції ядерного регулювання України, для того, щоб отримати дозвіл на використання цього цифрового нашого мамографу, оскільки це сучасна техніка. А також нам потрібно дозвіл від Головного управління Держпродспоживслужби Дніпропетровської області для того, щоб отримати санітарний паспорт, щоб можна було також користуватися цим рентгенівським обладнанням, оскільки він є джерелом іонізуючого випромінення. Це 2 етапи, які ми повинні пройти, тому що це буде тривати десь до 3 місяців, всі ці дозвіли, для того, щоб нам потім провадити цю діяльність, оскільки ми просто не зможемо потім користуватися цим обладнанням. Також у нас передбачено навчання нашого спеціаліста, який буде проводити скринінги на цьому обладнанні, оскільки це дуже сучасна і цифрова техніка. На ній потрібно навчитися працювати, щоб читати всі ті скринінги, які буде вона надавати. Також навчання триватиме десь близько, можливо, місяця, можливо, 2, тому що це повинні надавати послуги ті спеціалісти, які будуть надавати це обладнання. І, власне, ми плануємо, що десь вже в серпні ми матимемо чудовий результат, коли ми вже його запустимо, вже будемо працювати і проводити всі ці наші
послуги надавати послуги, жінкам. Так, так. Медичне, якісне. Ще восени добре, жінки зможуть не їхати в Дніпро для спеціального обстеження, а вже безпосередньо в вашій громаді отримувати ці медичні послуги. Так, ми плануємо так. Десь на вересень місяць вже будуть жінки користуватися цією послугою. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про міжмуніципальне співробітництво громад Дніпропетровщини. В гостях нашої студії були голова Покровської селищної громади Світлана Спажева та головна спеціалістка відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності, економічного розвитку інвестицій, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою виконавчого комітету Васильківської селищної ради Вікторія Варава. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.